Ну, последнюю хоть это. Ну, Покидьки мої. це вже виїжджає молодая. Його я не чула. Не чула. Ні. Ну то спойте. А то ви присядьте. Нічого ми постоїмо. Ну. Моє покуче, моя поку, хто ж тебе шарувати буду? Де хто ж тебе шарувати буде, що суботи шанувати буду? Де я ж тебе дошанувала, що суботи дошаровала. Ложе, що суботи дошаровала, шаровала шарованкою. Шаровала шаровайкою, витирала да китайкою. Ті же тобі моя матко, жалеє, жалебо, де стукнеш у бадьори, кода води не будь. Стукнеш у бадьори, кода води не будь, де пойдеш по воду по моїй дорозі. Поїдеш до роду по моїй дорозі, спомаєш мені мати, кохот на порозі. От я бачу, і ти вже хватаєш не те, позабивала. Забиваюся вже, забиваюся вже. Я вже Ой, старалася а сказати. так приходять, Я вже голоси зливаються. А мені таке время, коли прийде, мені або капець плакати.